перловий, сметаною у нас на перше сьогодні. Пані Надія чаклує на кухні. Нині у Хмельницькому садочку номер 18 – рибний день. Тож на обід у вихованців закладу – вермішель та рибна тефтеля із вершковим соусом. У садочку зізнаються, перебої із постачанням м'яса та сиру тут таки були. Середини січня місяця у нашому дошкільному закладу не було творога. М'ясо у нас було, напевне, до середини березня. Було з перебоями. У вівторок у нас завжди була риба, у п'ятницю у нас завжди було м'ясо курки, курячі стегенця. Та кажуть, меню намагалися робити збалансованим. М'ясо замінювали ковбасою, здобрювали салатами та давали власну випічку. Коли в нас немає яких продуктів, риби, допустимо, м'яса, то ми даємо салатики дітям робимо, даємо допустимо, жаркоє салатиком, кашу яку-небудь, випічку робили на обід, давали дітям пиріжок з пиріжки з борщиком. Діти їдять з задоволенням випічку. Такі замінники допускаються у дитячих закладах, кажуть посадовці. Ба більше, вони чітко зазначаються у стандартах. А відсутність ще найнеобхідніших у раціоні дошкільнят продуктів пояснюють так. Реально немає м'яса. Чому? Тому що яловичина в області і в місті як така проблемна. І товаровиробник не вийшов на тендер, був тільки одна заявка, а з одною заявкою ми рахуємо тендер такий, що не відбувся. А це дитячий садочок номер 46. Батьки вихованців саме цього закладу скаржились на одноманітне та незбалансоване харчування. Тож насамперед ми переглядаємо список продуктів та меню. І хоча останнє важко назвати повноцінним, все ж урізноманітнити харчування тут намагалися. Протягом двох неділь не було м'яса яловичини, але ми використовували замінники. Колбасу, понеділок, середа, рибу, це постійно, вівторок, рибний день. П'ятницю завозили м'ясо з курячини. Виходили з положення, пекли пирожки з гороху, вареники ліпили з картоплю. Це дуже улюблена страва дітей. Нині ж у закладі нам демонструють і м'ясо, і сир. Стверджують, щойно отримали. Тож вже наступного дня малечі обіцяють котлети та запіканки. А ще дуже сподіваються, що процес державних закупівель в дошкільних закладах згодом таки відмінять. Я радію з того, що зареєстрований законопроект, щоб із дошкільних закладів зняти тендер на дешеве харчування і дати нашим садочкам повноцінне, якісне, дороговартісне харчування. Тому що ми не можемо жертвувати дітьми заради ціни. Тетяна Присикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.